Мікроавтобус «Мерседес-спринтер» був припаркований біля будинку номер 9 по вулиці Князя Романа. В автомобілі знаходилися балони з киснем та газом. 29 травня о 4 годині 20 хвилин до служби порятунку Рівненщини за номером 101 надійшло повідомлення про загорання вантажного автомобіля. На момент прибуття рятувальників автомобіль вже палав повністю. Рятувальники подали 2 ствола на гасіння пожежі та 1 ствол на охолодження газового та кисневого балону, чим запобігли можливому вибуху з непередбачуваними наслідками. На момент нашого приїзду автомобіля на місці пожежі не було. Зараз сусідка, в неї балкон відкритий був, це двері відкриті, каже, як взрив був. Як ж само по собі машина стоїть, може загоритися, логічно. Дуже сильно взорвалося. Як щось як підривало, я собі так думаю, тому що дуже сильно бабахнуло. Мікроавтобус вогонь знищив повністю. Також полум'я пошкодило поруч припарковану «Шкоду Октавію». Як повідомила речниця Нацполіції в області Ольга Ангелова, за попередньою версією, «Мерседес-спринтер» загорівся через коротке замикання. Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини ЮА Рівне.